Державне бюро розслідувань нарощує оберти та продовжує протидіяти корупційним проявам чиновників на усіх напрямках. У тому числі це стосується зловживань чиновників КМДА та підпорядкованих місто-комунальних підприємств, оскільки бюджет столиці завжди був ласим шматком для нечистих на руку посадовців. Так, працівники ДБР за процесуального керівництва Офісу генерального прокурора викрили та задокументували масштабну схему розкрадання коштів, що виділялися Київською міською державною адміністрацією для оплати робіт з капітального ремонту парків і скверів та влаштування об'єктів благоустрою столиці. Під час одержання частини коштів у майже 1 мільйон 700 тисяч гривень затримано керівника одного із комунальних підприємств КМДА, а також посередника, який забезпечував реалізацію злочинної схеми. Слідством встановлено, що посадові особи «Київзеленбуд», використовуючи своє службове становище, налагодили механізм отримання неправомірної вигоди шляхом забезпечення перемог в тендерних торгах – залученим комерційним структурам, за що систематично отримували від них грошову винагороду у розмірі певної частини від сум тендерів. Під час документування злочинної діяльності в рамках кримінального провадження зафіксовано низку фактів передачі грошових коштів. 11 січня 2022 року під час отримання чергової частини неправомірної вигоди у сумі 1 мільйон 550 тисяч гривень та понад 4 тисячі доларів США – в порядку статті 208 КПК України затримано заступника начальника управління капітальних вкладень «Київзеленбуд» та посередника. Раніше, у жовтні 2021 року, представник «Київзеленбуд» вже отримав першу частину неправомірної вигоди у сумі 2 мільйони 47 тисяч гривень, що також задокументовано. Наразі вирішується питання про оголошення підозри вказаним посадовим особам. Вже проведено низку обшуків інших фігурантів кримінального провадження, під час яких вилучено велику кількість готівки, документів, технічних засобів зв'язку, що містять докази злочинної діяльності.